Систему ProZorro залучить для приватизації державних компаній. Про це повідомив прем'єр-міністр на відкритті 13-го світового форуму із закупівель професійної етики, управління та відкритості. Цьогоріч захід проводять у Києві. За словами Володимира Гройсмана, ідею продажу компаній через ProZorro розробив фонд держмайна спільно із Кабміном. Завдяки системі вдалося на тендерах зекономити 24 мільярди бюджетних гривень, каже прем'єр. Міжнародні фінансові партнери України також відзначають ефективність ProZorro і прогрес у боротьбі з корупцією. Україна зробила певні кроки після Майдану, аби вирішити питання корупції. Були запущені електронні декларації прибутків і створені нові антикорупційні органи. Але треба зробити ще більше. Мають бути застосовані санкції до тих, хто пов'язаний із корупційними діями. Одне з важливих завдань для нашої держави – це ефективний продаж, публічний, конкурентний державних компаній. Приватизація, яка дасть можливість залучати інвестиції в економіку нашої держави і викорінити в тому числі прояви корупції в державному секторі.